Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» продовжує розповідати про події середи, 22 січня. В студії ведуча Світлана Поробок. 600 школярів Хмельницького візьмуть участь у акції «Ланцюг єдності», присвяченій Дню Соборності України. Захід організовує молодіжна рада міста другий рік поспіль, каже її голова Анастасія Козак. І додає, учасники сформують дві колони і нестимуть державні прапори. Потім, взявшись за руки, сформують ланцюг єднання, символічно з'єднуючи два береги річки Південний Буг. Прапори будуть один довжиною 25 метрів, його внесуть з однієї сторони Бугу, інші прапори будуть роздільні, типу такі, які можна підняти вгору, їх буде 40 штук, їх несуть зі сторони молодіжного парку. Внесення буде під виконання гімну України. Можна ось так красиво разом об'єднатися і, в принципі, згадати, чому ми беремося за руки, що символізує собою ланцюг єдності і безпосередньо, які події ми згадуємо. Ведучі будуть зачитувати текст універсалу, от, і безпосередньо така трішки історична довідка і символічна ланцюг єдності. Початок акції запланований на 14:30 біля мосту через річку Південний Буг у центрі Хмельницького. Сьогодні з 10 ранку до 21 години не буде води у деяких житлових будинках Хмельницького. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницького водоканал» Сергій Буряківський. За його словами, водопостачання призупинять у мікрорайонах Східний, Центральний, Лезневе та в житлових будинках від 92 номеру до 104/1 на проспекті Миру у Хмельницькому. Сергій Буряківський додає, воду вимкнуть у зв'язку з виконанням аварійно-відновлювальних робіт і з ліквідації пориву на водогоні на вулиці Козацькій, 44. У японській техніці в'язання створює ляльки хмельничанка Ірина Кучерява. Каже, вже 15 років робить іграшки в різних техніках. Починала займатися творчістю у відпустці по догляду за дитиною. Спочатку то були в'язані речі для рідних, потім бісерна флористика, квіти та дерева з бісеру, згодом ляльки. Спробувала чимало технік. Над чим зараз працює майстриня, дізнавалася Леся Боровець. Для створення іграшок обов'язково має бути натхнення, інакше нічого не вийде, переконана майстриня Ірина Кучерява з Хмельницького. Каже, працює в багатьох техніках та щоразу освоює нові. Оці примітивні, які йдуть очі, крапинки, де нема обличчя. До речі, тильду не робила. Щось мені тильда теж не... Були іменно такі з великими ногами, руками. Перша лялька в мене вдома стоїть, далі пішло на замовлення, так. Перші вироби дарувала друзям, родичам, знайомим. Творила на замовлення, обмінювалася з іншими майстринями. Ми обмінювались подарунками. В мене дуже багато з різних міст України є такі, що от я відправляю свою роботу, а людина там з якогось міста відправляє мені. В мене от в квартирі дуже багато таких виробів. Ну, багато що дарувалося. Нещодавно замовили в мене для двох хлопчиків, то в Америку поїхали. Дві іграшки. Це був лис і кіт. Синього кота один хлопчик захотів, другий захотів лиса. Шиті іграшки. Вони якісь великі? Невеличкі. Невеличкі, десь так на долоні розміром. Останнім часом Ірина почала працювати в техніці амігуромі. Це японське мистецтво в'язання на спицях або гачком маленьких м'яких звірят і людиноподібних істот. Каже, сподобалися нитки. От я йду в магазині, мені сподобалась нитка, колір. Я собі вже йду додому, в мене просто. Я до 2 часов ночі, з 8-ї вечора я в'язала того зайця, наприклад. Бо мені треба його дов'язати сьогодні обов'язково. А на наступний день медвідь пішов. А потім залишилося ще трошки нитки. Мишу зв'яжу. Хендмейд – це хобі, а не спосіб заробітку, вважає Ірина Кучерява. Будь-яке хобі з тебе забирає гроші, тому що ти закупляєш купу, все тобі треба. Ти заходиш в магазин, всі дрібнички, от мені ця тканина потрібна, от мені ця нитка потрібна. Тобто ти часом бувають такі запой, коли ти от просто закупляєш. І це кожна рукодільниця вам скаже, кожна майстриня скаже, що… Ми не заробляємо на своїх виробах, ми більше витрачаємо. 7 років тому Ірина майже рік боролася з важкою хворобою. Каже, життя поділилося на до і після неї. Я переосмислила взагалі існування, людське існування. Коли раніше робота, дом, да, то зараз я думаю набагато глобальніше. Дивлюсь на світ, на людей. Тож те, що я для себе відкрила точно, що треба допомагати важкохворим людям, тому що це насправді рак, він дуже багато грошей з'їдає. Після хвороби Ірина почала подорожувати Європою та цікавитися всім новим. Я зараз дуже люблю відкривати якісь нові для себе види рукоділля. Тобто я не сижу на чомусь одному. Є, наприклад, я вчусь. Я то ліпила, то я там плела з бісера, то я шью,
то от зараз в мене дуже таке велике бажання. Я от почала в'язати ці амігурумі, я хочу зв'язати мініатюрну іграшку. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ефір Суспільного мовника «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8:30.